Студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. У цьому випуску розповім про таке. Мешканці будинку Находкевича 44 сьогодні прийшли на зустріч до міського голови. Можливо, сквер, можливо, ми говорили про те, що відступити будинку. Можливо, навіть даруйте хлопці десь там, побіліть під'їзди чи зробіть сходи там для мешканців будинка. Сертифікати на майбутні квартири вручили франківським учасникам бойових дій. Отримав цей сертифікат, мені вже стало легше набагато, ніж було до цього дня. 60 призовників з Прикарпаття вирушили на строкову службу. Загалом з Прикарпаття на протязі жовтня-листопада буде відправлено 460 юнаків. Мешканці будинку Находкевича 44 сьогодні прийшли на зустріч до міського голови Руслана Марцінківа. За словами однієї із мешканців Ірини Шоваринської, їх не влаштовує те, що поруч їхнього будинку планують звести ще один. Окрім представників міської ради, на зустрічі були учасники АТО, які вже отримали сертифікати на квартири у будинку, який планують там збудувати. На зустрічі була Оксана Василик. Ірина Шоваринська показує відео, де працівники поліції відштовхують її. Його було знято вчора, коли розпочалися підготовчі роботи для будівництва. Жінка каже, через будинок, який зводитимуть, у її квартиру лише 2 години потраплятиме сонячне світло. Я попросила їх покинути нашу прибудинкову територію. Люди відмовились, продовжили роботи, копати ями на нашій прибудинковій території. До речі, це є зона обслуговування комунікацій. Ми про це знаємо. Я їх просила не копати, не пошкоджувати комунікації. Вони відмовились, тому я викликала патрульну поліцію. 2 працівників поліції мене просто взяли за руки і за ноги і силоміць віднесли по ділянці. Начальник управління з питання державного архбудконтролю міськвиконкому Олег Семків на зустрічі розповів, що у забудовника є дозвіл на підготовчі роботи. На огородження будівельного майданчика, винесення інженерних мереж з ділянки забудови, знесення зелених насаджень, влаштування під'їзних доріг, влаштування тимчасових будівель і споруд, необхідних для здійснення будівельних робіт. Для того, щоб видати цей дозвіл на виконання підготовчих робіт, достатньо відведення земельної ділянки і наявності проекту організації будівництва і виконання цих підготовчих робіт, де чітко передбачено, які роботи згідно цього дозволу на підготовчі роботи виконуються. 24 вересня були видані містобудівні умови, повідомив начальник управління архітектури міськвиконкому Орест Кошик. Містобудівні умови обмеження – це є вихідні дані для проєктування. Цей документ дає право замовнику будівництва здійснювати проєктування. Робочий проєкт, який повинен потім проходити відповідну експертизу. Власне, робочий проєкт, коли виготовляється, він повинен відповідати всім будівельним нормам. І тільки тоді він зможе пройти державну комплексну експертизу. І тільки після того можна буде отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Василь Андріїв, голова міської асоціації учасників АТО, каже, що проєкт розроблений згідно з законодавством України. Відстань між будинками буде 20 і 38 метрів, матиме будинок 10 поверхів, а ще запроєктований дитячий майданчик і сквер. Ходили чутки, є тут люди, я буду назвати їх іменами, які говорили цілоспрямовано і всій громаді Хоткевича, там і при інших будинках, при будинкових територій, те, що хлопці отримують 2-3 квартири, що це заробляє забудівник на них. Так от, шановні, повідомляємо вас, що за даним проєктом буде отримано 36 квартир. З них 18 квартир ми вже вручили у вересні, 27 вересня і сьогодні 10 жовтня. Будівництво міська рада узгоджувала із мешканцями будинку Находкевича 44, розповів міський голова Руслан Марцінків. Ті люди, які не були проти, підписали меморандум. Можливо, сквер, можливо, ми говорили про те, щоб відступити будинку. Можливо, навіть даруйте хлопці десь там, побіліть під'їзди чи зробіть сходи там для мешканців будинка. Тобто я за те, щоб знаходився компроміс. Тому що з одного боку,
це наші бійці, наші хлопці, наші герої, з другого боку, це мешканці, які там живуть вже роками. Тому тут моя позиція – це компроміс, шукати компроміс. Тут не буде рішення ідеального на 100%. Вибачте, ну все рівно десь будуть незадоволені мешканці, десь будуть незадоволені учасники бойових дій. Нагадаю, що жителі вулиці Хоткевича 12 червня вийшли на протест. Вони вимагали не будувати 12-поверхівку для учасників АТО на місці автостоянки, що поблизу їхнього будинку. На тому місці вони хочуть облаштувати сквер чи дорогу. 14 червня директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик повідомив, що жодних дозволів на будівництво немає. Згідно з детальним планом території, там не буде будинку із 12 поверхами. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 18 сертифікатів на майбутні квартири сьогодні вручили франківським учасникам бойових дій. За словами заступника голови правління міської асоціації учасників АТО Василя Андрієва, воїни отримають жилплощу за програмами «Житло воїнам АТО» та «Соціум». На врученні побувала Наталія Олексієнко. Назар Гроля сьогодні безкоштовно отримав квартиру за програмою «Житло воїнам АТО». Раніше чоловік жив в орендованих квартирах, зараз з батьками дружини. Участь у російсько-українській війні брав у 2014-15 роках. Зокрема, воював у Дебальцевому та Авдіївці. Я дуже щасливий того, що реально зараз зробити на даний момент на квартиру – це неможливо. Тому що великі витрати йдуть, що на дитину, що на комунальні витрати, що на старших батьків все одно йдуть того, що хтось хворіє, хтось не хворіє, там то треба зробити, там то. Просто нереально заробити, просто в нас в Україні на квартиру. Потрібно тоді хіба, не знаю, їхати за кордон, а я не хочу, хочу в Україні розвиватися. Дмитро Данилюк отримав сертифікат іншої програми – ЖБК «Соціум». Це означає, що квартиру він придбає за пільговою ціною. Зараз чоловік з сім'єю проживає у батьків дружини. Двоє його дітей – студенти. Участь у бойових діях брав у 2014-15 роках. Якщо я вже отримав цей сертифікат, мені вже стало легше набагато, ніж було до цього дня. Плани – отримати квартиру, побудуватися, прийти жити в нормальних умовах, в побутових умовах, проживати в обласному центрі. Програми «Житло воїнам АТО» та «Соціум» діють 3 роки. Заступник голови правління міської асоціації учасників АТО Василь Андрієв розповідає, атовці отримали 190 квартир. До кінця року сертифікати видаватимуть ще двічі. В різних житлових комплексах, насправді, у 3, є такі, що в ранній стадії будівництва, і є такі, що у завершальній стадії будівництва. Станом на сьогодні ми чітко розуміємо, що вручення буде відбуватися сьогодні, в листопаді та в грудні, і загалом ми повинні цього року закрити понад 220 квартирних площ разом за 2 проектами. Нагадаю, попередній раз 20 сертифікатів на майбутні квартири учасники АТО отримали 27 вересня. Наталія Олексінко, Роман Булелик, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. 60 призовників з Прикарпаття вирушили сьогодні на строкову службу. Як повідомив військовий комісар Івано-Франківського обласного військового комісаріату Володимир Ярмошук, в зону проведення операції об'єднаних сил нікого з них не відправлятимуть. Більше про це Галина Марійчин. Розпочалася відправка призовників з виконання державного гімну. Також строковиків благословили священники. 19-річний Ігор Семчук з Коломийщини – один із тих, хто сьогодні відправляється на службу. Надіюсь, дівчина, дочекаюся служити. Ну, йду з радістю. Батьки служили, тато служив, діду служив. Ну, хочеться теж показати, що чоловік, хочу захищати свою родину. Якщо все дуже добре буде, то піду далі служити на контрактника. Батько призовника Іван Семчук каже, що вибір сина підтримує. Це його вибір. Він сказав, що тато служить, і він хоче йти служити, і так само не йде. От чи не переживає, то все-таки дитина? Ну, та це як не переживати? Кожен переживає, чи що він там буде робити, що. Ну, але наскільки я знаю, як я був витримав, то він так само витримає. Всі були у військах, всі служили, нема що це його. І нема чого боятися йти в армію. В армію бояться чого. За 2 дні на строкову службу відправилося 125 призовників, розповідає військовий комісар Івано-Франківського обласного військового комісаріату Володимир Ярмощук. Будуть проходити службу в Збройних силах України, в навчальних центрах Старичі Львівської області.
і навчальному центрі освітків з Київської області, де після закінчення навчальних центрів вони будуть розподілені до військових частин. Загалом з Прикарпаття на протязі жовтня-листопада буде відправлено 460 юнаків. Це вони будуть Збройні сили, Національна гвардія? Вони будуть Збройні сили, Національну гвардію, військово-морські сили, дорожна служба транспорту, державна прикордонна служба. Олена Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Пане Хедо, за січовими стрільцями, воїнами УПА та загиблими воїнами АТО відслужили сьогодні в Івано-Франківському меморіальному сквері. Вшанувати пам'ять героїв прийшли ветерани АТО, військові, представники обласної влади та поліції. Більше в сюжеті Олександра Букатюка. Франківець, ветеран АТО Віктор Галько каже, що панахида за героями потрібна перш за все для того, щоб подати приклад молоді щодо вшанування їх подвигу. Це дуже важливо, це для виховання молодого поповнення. Я хочу, щоб люди відкрили очі. Відкрили очі, тому що у нас, як то кажуть, ворог ще не спить. І він всюди є, всюди. Я сам особисто 7 раз був в АТО, так що пішов добровольцем, і я вважаю, що кожна людина, кожен громадянин, кожен мужик, мужчина, він повинен боротися за незалежність, свободу нашої держави. Голова обласного об'єднання воїнів та інвалідів АТО Роман Вішка говорить, що вшановувати пам'ять усіх героїв, які століттями боролися за незалежність, обов'язок кожного українця. Вшановувати пам'ять наших героїв, загиблих, які століттями віддавали своє життя за нашу незалежність, за нашу батьківщину – це наш святий обов'язок. І не тільки нас, які зараз пройшли війну, хто ще воює, а всього народу, тому що вони всім повинні завдячувати нашим полеглим героям, пам'ятати наших загиблих героїв, віддавати їм шану, виховувати своїх дітей в такому ж руслі, патріотичному, в любові до своєї батьківщини. Голова обласної асоціації учасників та ветеранів АТО Мирослав Криль каже, що люди повинні не забувати, заради чого герої віддали своє життя. Взагалі проводити це потрібно, хоча б для того, щоб люди пам'ятали, що ці люди загинули не даремно, і що ці люди загинули за того, щоб на вулицях цього міста був мир, спокій і не розривалися град. Це обов'язково треба робити. Для звичайних людей воно і потрібно, але, на жаль, у нас останнім часом пересічний українець з більшим задоволенням дивиться телевізор, серіал, чим відвідує панахиду. Можливо, щось змінилося у свідомості людей, можливо, в цьому є якісь причини. Після панахиди за січовими стрільцями, воїнами УПА та загиблими воїнами АТО присутні поклали квіти до меморіалу пам'яті та могил загиблих. Олександр Букатюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Змагання на першість газодимозахисників серед підрозділів управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій з усієї області сьогодні прийшло в Івано-Франківську. Як відбувалися змагання, бачила Ірина Андрієв. 242 прикарпатських рятувальники взяли участь у цьогорічних змаганнях. Діана Бучій рік працює у Франківському рятувальному загоні. У подібних змаганнях пробує себе не вперше. 80 кілограм. Я приймала участь у міжнародних змаганнях в місті Києві на Хрещатику. Зайняла там третє місце в комбаті, в мікс. Було доволі складно, але ми це зробили. Найбільша складність в тому, що треба тягнути манекени, саме найважчі. Це дуже треба прикласти зусилля. 5 коломийських рятувальників сьогодні зайняли перше місце в одному з етапів змагань. Начальник караулу цієї частини Павло Красовський розповідає, що тут важливо як фізична, так і моральна підготовка. Червона дорожка, персона ТСПА «Олійник». Правильний підхід до тренувань, заохочення з боку керівництва до проведення тренувань і вольова, скажімо так, відповідальність особового складу і керівника групи, який готував групу до змагань. Кожна, скажімо так, ситуація, кожна пожежа, різного роду надзвичайна ситуація потребує досить багато сили, якщо пояснити правильно,
фізичної витримки. Тобто то, що ви сьогодні бачите, це фактично будні дні пожежника рятувальника, який заступає на чергування. 24 команди сьогодні демонстрували свої навики повсякденної роботи та вдосконалювали їх, розповів перший заступник начальника обласного управління надзвичайних ситуацій Ігор Оксентюк. Перший етап – це імітація рятування людини в затиленому середовищі. Другий етап йде так називаємий слалом, де теж йде імітація з бойовим розгортанням, з подачею рукава. Це все в екіпіровці, в спеціальних обладунках. Третій етап – це вміння роботи з обладнанням і безпосередньо в теплодимокамері. У межах змагань діти мали можливість спробувати себе в ролі рятувальника. Максим Барон каже, хоче бути схожим на тата, який понад 10 років працює рятувальником. Мені сподобалося. Найчастіше це успіти перенести ляльку до місця. Так спортували наші спортсмени. Ну, не дуже просто, бо вона дуже плутається. Найлегше це було фішки обходити. Син Василя Шабарака, 5-річний Олександр, приїхав підтримати татову команду, а також сам на деякий час став рятувальником. Я хочу бути рятувальником. Бігав перший, а з діточками дорослим. А потім вже тепер так побіг. Загартовують наш характер, готують до всяких надзвичайних подій, якими ми стикаємося. Це так і якраз відбувається на стадіоні. Якраз ми міряємося, хто найсильніший у нас. Треба там виломити двері якісь, машини бувають, аварії, всякі буває. Треба допомагати. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Спільний концерт оркестру військово-повітряних сил США в Європі з Національним президентським оркестром проходить зараз у Івано-Франківському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка. Український тур «The Youssef Band 2019» – це серія культурних подій, що зміцнюють дипломатичне партнерство Сполучених Штатів Америки і України, спрямоване на підтримку суверенітету, демократії та безпеки. Детальніше про концерт в завтрашньому випуску новин. Ну і національна конференція «Футбол для неї» стартувала сьогодні в Івано-Франківську. Триватиме вона 3 дні. Сьогодні, в перший день заходу, в громадському ресторані «Urban Space 100» відбулася дискусія про посилення лідерської ролі дівчат та жінок на футбольному полі та за його межами. Діана Коржук розповість докладніше. Діана Синюк та Тоня Хомонець грають у футбол приблизно 5 років. Для завтрашнього турніру, який відбудеться в межах конференції, спортсменки створили власну команду, у складі якої є 3 дівчини та 6 хлопців. Поки з капітаном не визначились, однак кажуть, що це буде одна з них. Я думаю, ми виграємо, але у кожного сили майже одинакові. Да. Більшості дуже багато приїхали якраз такі дітей, і ми думаємо, що мені якось таке відчуття, ніби ми трохи гірше граємо за них, але просто я не знаю, як вони грають, ніколи їх не бачила. Але ми віримо в себе. На міжнародну конференцію приїхали учасники та тренери з 10 областей України. Анастасія Косман – вчитель в козацькому ліцеї, що в Запоріжжі. На конференцію привезла своїх вихованців. Розповідає, що у Івано-Франківськ приїхали, щоб навчитися, як створювати змішані футбольні команди. У нас є штучне поле, яке построїли, так? І у нас є секція жіночого футболу і секція чоловічого. Змішаних ми, на жаль, ще не проводимо. Поки що ні, тому що у нас ось поле нещодавно построїли. Це все в проєктах, ось набираємось, як це робити. На сьогоднішній дискусії виступила тренер та командний коуч Олена Бікла. Для аудиторії вона розповіла, що футбол – це важливий аспект соціального розвитку як для хлопців, так і для дівчат. Великий ефект від футболу, що чим більше ми з дітьми працюємо в цьому напрямку, в соціальному розвитку дітей, тим більше ми отримуємо якісних дорослих, свідомих, з критичним мисленням, з креативним мисленням, гнучкими, ті, які будуть будувати наше суспільство вже на новому рівні. Конференція жіночого футболу триватиме 3 дні. За цей час проведуть тренінги та лекції для спортсменів та спортсменок, а вже завтра відбудеться футбольний турнір серед змішаних команд. За словами співорганізатора конференції Олександра Фомічова, мета цього заходу – популяризувати жіночий футбол в Україні.
Жіночий футбол привертає все більше грошей, все більше футбольних команд чоловічих роблять собі і жіночі команди. Навіть Реал Мадрид вже зробив собі футбольну команду. Тобто це стає трендом. Сподіваємося, що чемпіон України ФК «Шахтар» теж скоро відкриє і футбольну жіночу команду. І це буде популяризувати гру. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це всі новини на сьогодні. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 19-й годині. Його для вас проведе моя колега Діана Коржук. На все добре.